Безхатня майстриня, яка вишиває картини на біблійну тематику. Вона живе у столичній лікарні. Її доробку, репродукції Мікеланджело, Тіціана, Боттічеллі. Що спонукало жінку до творчості? Дивіться далі у сюжеті. Нитка за ниткою, стіжок за стіжком і новий витвір мистецтва готовий. Над кожною картиною безхатня художниця Надія Полєва працює вже кілька місяців. Вишиває по 15 годин на день. Я от всім говорила о том, що якщо б не було сна, то можна було б 24 часа в сутки вишивати. Зараз я вишиваю картину о блудниці, якій Ісус простив її гріхи. Мені хотілося б, щоб люди, бачили от це сюжет, може бути, вони якось задумувалися. О прощенні, да, щоб просили прощення. Вже 7 років поспіль лікарняна палата слугує Надії і за майстерню, і за житло. Сьогодні їй іти нікуди та й ніяк. Ще 10 років тому вона працювала на заводі, мала кімнату в гуртожитку та чоловіка. Все змінив той фатальний день, коли через життєві негаразди та безвихідь Надія вирішила стрибнути з вікна. Не бачила смислу своєї житті, так от хотіла просто вже уйти з цієї житті. Ну, видите, по милості Божій я стала жива, і це чудо произошло в моїй житті. Після невдалої спроби самогубства були ще 2. Аж поки жінка зрозуміла, Богу потрібно, щоб вона жила. Я тоді 3 роки взагалі не вставала, була лежача. Стали хороші люди мене посещати і принесли мені якось один раз репродукцію вишивання. І мені показали буквально 2 стіжка, і з тих пор у мене пішло таке желання, таке, любов к этому ділу. У її доробку 24 картини. Усі на біблійну тематику. Сюжети бере зі Святого Письма. Самий драгоценний дар – це життя. Тому я в честь того, що мені Господь подарив, оставила мені життя, я в Його славу вирішила посвятити йому свої картини. Усю свою пенсію вишивальниця витрачає на полотно та нитки. Небайдужі люди допомагають одягом та харчами. А нещодавно здійснили її мрію. Організували персональну виставку. Є люди, які говорять не стільки розумом, скільки серцем. Це якийсь магнетизм, це якесь світло. І Надія мене вразила саме своєю щирістю. Зараз у Надії є 2 мрії. Вона хоче поділитися своєю творчістю, своїм баченням на весь світ, скажімо так. Але друга, найбільша і дуже сильна мрія – вона мріє ходити. Але для цього потрібна дороговартісна операція. Зібрати кошти на неї можна, розпродавши всю колекцію. Надія вирішила зберегти картини як мистецький спадок. Юлія Касян, Володимир Самченко. Новини телеканал «Інтер».